На дитячому майданчику зранку вже жваво, але не від малечі, а від охочих пофарбувати та поприбирати. Пані Валентина взялася оновлювати зашкарублу від давньої барви гойдалку ваги. Жінка каже, на суботник прийшла не роздумуючи, адже сама ходить сюди розважати свою дитину. Ну, ви знаєте, коли дається допомога, її треба приймати. Правильно? І благодарити за те, що вона є. Були об'явлення на під'їзді і... Вот по состоянию своей души, скажем так. Ну, у меня тоже есть ребенок, мы тоже иногда выходим на улицу. Хочется, чтобы они жили именно в красивом городе. Подібні майданчики ледь не на кожному подвір'ї. 3 роки тому їх відкривали представники партії регіонів. Про це згадують не тільки мешканці, а ще й нагадують таблички. Втім, громадським активістам набридла така нахабність, адже вони з'ясували, що попередники в обличчі Олександра Вілкула аж ніякого стосунку до майданчиків не мають. Насправді, вони фінансувалися із міського кошторису, тобто з гаманця громади. Більшість площадок в місті встановлені за бюджет міста, але лаври присвоїли собі партія регіонів і Олександр Вілков. Є підтверджуючий документ, що гроші заходили з міського бюджету, а це ніяк не відноситься до партії регіонів. Суботнику зраділа і Олександра із донечкою, адже тут облюбували гойдалку та гірку. Ходять сюди близько 3 років. За цей час, каже жінка, майданчик уперше оновлюють. І вона не проти, щоб табличку зафарбували і натомість написали правду. Я положительно к этому отношусь, тому що я вважаю, що добрі діла потрібно робити все-таки більше від лиця государства, а не від лиця конкретних партій за счет государственного бюджета. Гуртом впорались швидко, оновили, пофарбували та виправили напис «Дітям від міськради». Хочемо, в принципі, всю дитячу площадку облагородити і привести в хороший вид. Якщо сьогодні у нас все добре вийде, я дивлюся, і люди якось підтягуються, і от мами у нас були там, он з дітьми. В принципі, можна і по іншим дворам. Утім, це лише старт, розповідає активіст Ліги справедливості Олексій Буряк. Адже подібні надписи зустрічаються на близько 100 майданчиках, тому роботи багато. Евеліна Михайленко, Максим Бадриченко. Новини 9 каналу.